не до заколоту Пригожина минув тиждень, а пропутінські пропагандисти досі розмірковують над причинами цього заворушення. Приміром, чоловік Маргарити Симоньян Тигран Кеосян підозрює, що глава ПВК Вагнер таки американський агент. Почуємо. Чому, наприклад, ні один Storm Shadow, ні один Хаймарс ніколи не прилітав в розположення вагнерівців? Почему, когда пошел этот марш на Москву, на линии боевого соприкосновения была тишина? Один из самых тихих дней за все эти месяцы боестолкновений. Не потому ли, чтобы из-за какого-то гипотетического прорыва фронта, воспользовавшись вот этим маршем, не возбудить в широких массах россиян ненависть к Пригожину и к этому штурмовому подразделению? И поэтому не надо. История эта далеко не закончена. В каком смысле? Ну, давайте вместе в финале порассуждаем. Ну, дійсно, правильно він зазначив, що історія ця далеко ще не завершена. Тому що, якщо вже ці розлючені зет-патріоти висловлюються так про Пригожина, який був для них раніше ідолом, то, ймовірно, щось таки в Кремлі продумують. Ну, що тут додати? Прекрасно. Ну що ж, друзі, давайте далі поговоримо про нові методички для російських пропагандистів. Тепер на РосТБ звучать тези про те, що Пригожин, мовляв, новий Гітлер. Принаймні, одному з рупорів Кремля здалося, що у їхніх промовах є певні такі збіги. Далі давайте почуємо його припущення. От, говорить, Пригожин говорив правду. Ну і що? А якщо ми візьмемо, наприклад, обращення Гітлера... А якщо ні? Нет, подожди, в значительной части это очевидные вещи. Про коррупцию, про далее, да, совершенно так. Да. Понятно, что это всех беспокоит, понятно, что это у кого-то даже отклик находит. Понятно, потому что если мы возьмем речь Гитлера после нападения на Советский Союз, прочитайте, она доступна. Да. Там 80% правды. Ну и что, вот это он не перестает быть Гитлером. Пропаганда зайшла в кут, мені здається. Виходить, за їх логікою, якщо Пригожин Гітлер, то всі ті, хто його підтримував навіть раніше, посібники нацистів. От вони і, так би мовити, викрили всю свою сутність. Ну що ж, Гітлер 21-го століття – це Путін. І тут приховуй, не приховуй цього, а факт, як то кажуть, очевидний. А от рупору Кремля Соловйову тепер доводиться виправдовуватися. Свого часу він активно рекламував ПВК «Вагнер» у своїх ефірах, закликав вступати у їх лави та співав дифірамби Пригожину. Тепер же методичка змінилася, і йому треба якось пояснити аудиторії свої дії. Мені вчора багато того переслали, якби із каналу Пригожина. Чесно, ну, я сумніваюся, що Євгеній Вікторович веде якийсь чесний канал. И вот там фотография, где я с ним, и мастерство перебывания в прыжке – необходимый атрибут любого пропагандиста, особенно столь пораженного, как Соловьев. А ведь приезжал в лагеря, пел на своих эфирах дифирамбы вагнерам. Сколько же двуличных людей раскрыли свои сущности. Я не пел дифирамбы вагнерам, я говорил правду о том, как они великолепно воюют. Ну а то, что пораженный, да это все я не писал, Пригожин. Не писал. Ну що ж, назвати старий такий вже брудний шмат металу священною зброєю і додати яскраву історію про те, як цей шмат металу може, власне, діяти, протидіяти і фактично рватися в боротьбу з нацистами. Ось саме такий рецепт приготування новин від пропагандистів. Замість того, аби повідомити росіянам про те, що їх терористична армія воюватиме музейними експонатами, бо інших варіантів вже не лишилося, ну або ж майже не лишаються. Рупори Кремля вигадали історію, яка зачепить кожного істинного рашиста. Хочу поділитися виходом тих емоцій, які іспитав, коли цей кусок священної сталі попав в руки. Год выпуска 1944, серийный номер 32, пулемет ДШК под вот таких вот маленьких малышек, так скажем. Лента, все как положено,
чем примечательный момент, хотел поделиться. То, что год выпуска 44-й, это, грубо говоря, его трогали руки тех людей, которые вычищали нацизм. То, что мы сейчас, так скажем, он заново поднял, попытался поднять голову. И, грубо говоря, священный кусок стали. Я не знаю, как его еще назвать. Вот этот запах вот этой именно советской смазки. Ну що ж, музейні, не музейні експонати. Там, знаєте, музейний експонат керує Російською Федерацією. А ось тим, чим воюють представники країни-агресорки, тут, на жаль, доводиться констатувати. Навіть і там такі вже залізяче старе, воно теж, на жаль, може стріляти. Тут хотілося б пожартувати над цим, але менше з тим, ну, воно теж має свої наслідки, використання навіть застарілої зброї, яка навіть подекуди розвалюється в руках окупантів. На жаль, їх багато, і цього старого мотлуху теж багато. Так, ну дійсно, цікаво, що весь світ жартує над тим, що росіяни на фронті воюють музейними експонатами, а вони вирішили зняти таку цікаву історію, нібито як фільм, знаєш, такий прямо про священний шматок металу. Але, знаєш, колего, тут задля того, аби не уподібнюватися жодним чином якраз таки ось тим моментам з пропаганди Російської Федерації, то треба щиро і відверто зазначати, що, ну, на жаль, у них залишається дуже багато тієї ж такі зброї. Артилерії, як ми говоримо постійно з нашими бійцями, так? Ми можемо інколи покепкувати, ну, без цього ніяк, так? Це частина ще й, ну, нашого менталітету. Ну, хочеться посміятися навіть зі складних ситуацій, але треба визнати, ворог сильний, так? Не одягаємо рожевих окулярів, але й не забуваємо про почуття гумору. До речі, воно особливо присутнє в наших військових, за що дякуємо їм, навіть в таких складних умовах і складних ситуаціях вони його зберігають. І розкрито таємницю чудесної реабілітації Лукашенка. Насправді, самопроголошений президент Білорусі має нацздібності. Одна із них – супершвидкість. Адже якщо порахувати, то він перевзувається швидше за «Жигулі». Це вдалося порахувати після того, як білоруський диктатор демонстративно зупинив свій кортеж за 300 метрів від входу в Кремль, аби розвіяти міфи про недуги і пройтись пішки. Впевнено, швидко і на заздрість Усейну Болту. Посмотрите это видео. Вперед, не двигаемся. Этот ролик, который вы сейчас увидели, показала нам белорусская госпропаганда. А нам, у нас нет причин не верить белорусским пропагандистам, ведь это же умнейшие. Николи не хлусять. Именно, Катя, именно. Но давайте сейчас математическим путем, еще раз повторю, попытаюсь вам доказать, что Александр Лукашенко – это мега-суперчеловек, исходя из этого ролика. Доказательства. Итак, смотрите. 300 метров. Александр Лукашенко прошел 300 метров. Длина ролика без склеек монтажных. Без ничего, ровно 20 секунд. То есть за 20 секунд Александр Лукашенко прошел... 300 метров. 300 метров. Это пропорция за разбыдя. Смотри дальше, Кать. А минута, так. Это 20 мы на 3 умножаем, 60 секунд, да? За одну минуту, получается, Александр Лукашенко прошел... 900. 900. Округлим. Округлим, да. Что там для Александра Лукашенко? 100 метров туда-сюда. Получается 1 километр за одну минуту. Вау. За час, то есть за 60 минут, Александр Лукашенко проходит... 60. 60 километров. Таким образом, мы получаем скорость движения вот такой вот походкой, как вы видели на видео, да? 60 километров. Черт побери! 60 километров в час.
Просто надлюдина, реально. Він такий же швидкий, як його трактор, який він презентував кілька місяців тому, який там скільки, 3000 кілометрів на годину їздить, а він 60 кілометрів на хвилину бігає. Прекрасно. Ну, не знаю, чи це відео бачив найшвидше, бачила людина, найшвидша людина на планеті, Усейн Болт, який багаторазовий, власне, переможець і олімпійський призер з бігу на дуже великі дистанції, різні дистанції, але, напевно, що якби він побачив, як Лукашенко може долати ось 300-метрівку, ну точно заздрив би. Що ж, друзі, на цьому будемо ставити три крапочки в оглядові наших, точніше, новин, яких ми вам запропонували, і того, що відбувається за Поріврєком. Ну і, звичайно, закликаємо не примикати, залишатися з нами. Попереду ще важлива і цікава розмова.